одежа, засоби гігієни. Черкаський обласний пренатальний центр отримав чергову допомогу від ротарійців. Цього разу вона надійшла від львівського ротарі-клубу. За мирних часів, на перший погляд, буденні речі під час війни на вагу золота. Участь в цьому приймає наш черкаський клуб «Черкаси-центр». Це вже не перша гуманітарна допомога, яку ми надаємо, в тому числі перинатальному центрі, а взагалі центру, а взагалі і обласна лікарня отримала досить багато вже від ротарійців Німеччини, Румунії, наших українських ротарійців західних областей України. Так що робота йде. Робимо, що можемо. Чужих дітей не буває. Нині у Черкасах народжують жінки з Ірпеня, Чернігова, Охтирки, Харкова та інших українських міст, які зараз знищує російський агресор. Їм зараз найважче. Війна позбавила їх можливості придбати елементарне. І ми ще раз дякуємо за те, що така є допомога. І дійсно є люди, які не мають зараз можливості ні купити щось, ні придбати якесь особливе харчування, навіть засоби гігієни за дітками. Це дуже важливо. Тому ми дякуємо от Ротарі клубу. Ір Петрович, за нас не забувають, дійсно, Черкаський клуб. І вже це другий раз, чи навіть третя допомога, яку ми беремо. Різні види допомоги, які дуже важливі. Перш за все, хочу сказати, виказати від всього колективу нашого перинатального центру безмежну подяку тим небайдужим людям, як в межах України, так і за межами України, за неоцінену допомогу, яку надають нашим дітям, тому що діти наші по всій Україні. Увага всього світу зараз прикута до України. В таких умовах членам Ротарі-клубу «Черкаси-центр» доводиться працювати без вихідних. Але про відпочинок та особисті справи не думають, кажуть, що відпочинуть після перемоги. На цій неділі ми отримали допомогу від ротарійців Німеччини, ми отримали допомогу від ротарійців і діаспори Фінляндії. І це були не просто, так сказать, кілька ящиків, це були фури з гуманітарною допомогою, з їжею, з одежею, з гігієнічними засобами, з одягом. І у нас кожен день це, півдня займає тільки те, що ми розгружаємо, загружаємо, розвозимо і роздаємо цю гуманітарну допомогу.